Ребята! Складова європейської цивілізації. Звичайно, що тренувати довго, з дітьми треба робити індивідуально, потім по групах, потім оркестром. Це надзвичайно нелегкий труд. Навчити навіть одну композицію зробити, це треба довго, тривалий час. Но сьогодні будемо грати спільно з Путильським оркестром «Буковинський марш». Різні інструменти в оркестрі задіяні, як бачите, саксофон, кларнет, труби, айти, баритони, туби, ну різні інструменти, які потрібні для оркестру. Мені дуже подобається грати, це для мене дуже захопливо грати на трубі. Я вже граю 3 роки. Думаю, що для нас це надзвичайно важливо. Є європейська інтеграція, оскільки вона не тільки стосується того, де ми будемо колись. Вона стосується того, що завдяки самому процесу європейської інтеграції ми змінюємо нашу країну. В тому числі ми змінюємо різного роду реформи у відповідності до стандартів Європейського Союзу. Можливо, ми би це зробили і без європейської інтеграції. Але європейська інтеграція нас змушує це робити в певні терміни, за певними правилами. І, безумовно, сам процес для нас надзвичайно в цьому плані цінний. Для мене визначальним є те, що люди, які в нас є в Україні, працюють, свідомі, активні, вони стають на ще один щебель ближчими до європейських практик, так? Я не говорю ще про цінності, тому що ми всі є відповідальними за свої власні цінності. Хтось їх має, хтось ні, хтось поділяє європейські, а хтось вважає, що, мабуть, вони не самі не кращі. Тим не менш, саме європейці об'єднані навколо певних цінностей. І я радію просто як громадянин України, що в нас є можливість долучитися. Це ще один крок на шляху до реалізації політики європейської інтеграції для багатьох мільйонів – це економія коштів, це економія зусиль.